Ваше високопреосвященство, архієпископ Мечиславе, митрополита Львівський, єпископа Едварде, ксьонц Йосиф, декан Жовківський, настоятелю отець Казимир, брати в священстві, дорогі сестри, брати-семінаристи, вітаємо також і міністрантів завжди на кожній урочистості. Може, є і представники місцевої влади. Ми вітаємо всіх сьогодні парафіян і представників різних парафіяльних спільнот на цій урочистості Матері Божої Зцілительки хворих. Всі ми згромаджені біля Матері Божої Зцілительки хворих. І як співаємо в одній літургійній пісні на честь Марії, котра все розуміє, огортає серцем кожного з нас. Повірмо і приймімо цю правду всією душею. Будьмо завжди шанувальниками цього сантуарію, де ми будемо випрошувати для нас зцілення нашої душі. Також будемо молитися тут, в цьому місці, за наших ближніх. Напевно, це було мотивом сьогодні нашого паломництва в це місце. Уже нагадував на початку настоятель ксьонц Казимир, що церква через служіння нашого архієпископа Мечислава, митрополити Львівського, повернула і оголосила по роках перерви це місце як сантуарій. Місце особливого возвеличення Діви Марії як зцілительки хворих. Це її особливе служіння в цьому місці. Допомагати хворим не тільки фізично, але й духовно. Напевно, ми будемо сюди, так надіємося і думаємо, що будемо сюди приходити частіше. Відбудується згодом цей сантуарій і видимо матеріально. Ми будемо сюди приходити і зустрічатись частіше. Я навіть думав цю хвилину, що будемо просити у влади нашої архідіцезії, щоб тут повстав дом паломника, щоб тут приїхати і побути тут, можливо, день, два чи три, і щоб це нам тут служило. Щоб ми тут, в цьому місці, позбавились всяких гріхів, зцілились внутрішньо, щоб ніхто з нас не втратив спасіння. Про це ходить нам в цьому місці. Тому, може, і Папа Римський Бенедикт XVI в одній промові сказав, що найбільшою хворобою нашого часу є хвороба людського духа. І ми будемо, власне, сюди всі для цього приходить, щоб позбавлятись цих хвороб. Власне, цей хворий дух ми будемо тут лікувати і зціляти наші душі. Тут, біля цього образу, ми будемо просити на колінах допомоги в Діви Марії в трудні хвилини наших випробувань. У нас, напевно, їх є дуже багато і дуже різних. Тут врешті буде зростати наша віра.
Тому міцної віри і великої сили волі ми сьогодні бажаємо для ксьондза Казимира у відбудові цього величного храму. Я думаю, щоб ми не називали, що це було в минулому, але в теперішньому. Нехай приведе сюди Боже провидіння багато людей великого і офярного серця. Тільки так ми, напевно, відбудуємо це місце. Ми також тут будемо і маємо бути постійно в цьому обраному Дівою Марією місці. Тут вона нас буде вчити вірити в нове майбутнє і Боже завтра. Бо тут на землі ми є лиш паломники. Цей храм пережив, ми всі це приходимо і бачимо, різні історичні події. І в якійсь мірі дуже драматичний досвід. Сантуарій, який тут оживає і відновлюється, це не тільки храм, але його творять також і люди, як робили це до нас. Душпастирі і вірні, паломники і різні групи парафіяльні, молоді, діти, міністранти, різні представники наших парафій будуть сюди прибувати, цілі також і родини. Так буде творитись сантуарій. Ми будемо знати, чого ми сюди прибуваємо, що тут шукаємо, що очікуємо від Діви Марії. Ми всі будемо збагачувати це місце молитвою і любов'ю, бо титул, наданий Марії Діви, нас усіх зобов'язує до цього. Ми хочемо вірити, що сюди подорожувати будуть люди з різними хворобами душі. Тут будуть очищати серця і сумління, свої душі. Тут будуть випрошувати здоров'я і мир для свого серця. Ми, напевно, маємо кожен в своїй родині якісь проблеми. Кожен розуміє сам себе самого, що ми потребуємо сьогодні і такого місця, і такої можливості, де би ми могли отримати таку ласку. Тому ми станемо з вами помічниками Марії, вцілені хворих. Діва Марія хоче, щоб ми тут були. Будемо заохочувати прийти сюди всіх заблукалих, кого Ісус в Євангелії називає духовно померлих, щоб тут отримували зцілення, отримали нове життя. Ми знаємо, як це важливо сучасній людині не втратити цього виміру вічного, відкритись Божій благодаті. Як трудно часом людині відкрити бажання вірити в Бога. Ми з вами, може, не маємо здібностей зціляти тіло від хвороби, але маємо від Бога здібність любити, терпеливо служити, мати другій людині добре слово, допомогти внутрішньо змінитись. Ми також повинні бути самі людьми такого бажання і серця.
Пам'ятаємо слова великого папи, який казав завжди, щоб ми вимагали від самих себе. Може, за нас ніхто цього не зробить. Ми будемо самі від себе вимагати, щоб сюди і приходить в це місце, і тут приходити з такими намірами і проханнями. Тут всі в цьому Домі Божому зможуть приймати таїнства, які нас будуть духовно оздоровлювати. Тут ми станемо міцніші духом і зможемо з допомогою зцілительки хворих навіть нести свій, і це буде нам легше, щоденний хрест. Ми приходимо сюди із болями. І Ісус ніколи не казав, що нас позбавить цього. Наоборот, казав, що через хрест різні терпіння і випробовування ми увійдемо в Царство Боже. Казав це для цього, щоб ми розуміли, що через це ми будемо досконалити нашу віру. Але хрест не є ціль нашого життя. Ціль нашого життя є осягнення Царства Божого. Це тільки нам допоможе. Тут ми, любі брати і сестри, і священники, і будуть сестри, родини, парафіяни і молодь, семінаристи. Ми всі тут будемо не раз в цьому місці. Тут ми будемо ліпше пізнавати дорогу до нашого спасіння. І нам треба дуже великої Божої ласки, щоб дивитись в майбутнє. Майбутнє – це Царство Боже. Християни мають знати і пам'ятати, що Христос ради нас воскрес, і треба дійти до цієї цілі життя. В цьому нам допомагатиме зцілителька хворих. Брати і сестри, в книзі, в крайній мірі, так біографія є, ми користаємось з цього. В книзі «Чуда і ласки» цієї парафії зафіксовано багато різних зцілень і чудес і отриманих надзвичайних благодатей. Це було і раніше. Але ми будемо сподіватися, що Діва Марія буде постійно тут показувати свою опіку, випрошувати ласки для всіх. І тут буде знову писатися ця книга «Зцілень і чудес». Людина, яка закриває сьогодні серце своє для Бога, відкидаючи віру і своє навернення, іде за спокусою жити без правди про себе. Ми сюди приходимо також, щоб пізнати себе, ціль свого життя і покликання. Багатьом людям, на жаль, такі істини сьогодні, як Бог, смерть і суд Божий, небо або пекло перестали щось значити. Людина якби перестала боятись. Багатьом також людям церква перестала бути духовним орієнтиром чи провідником. І це все сьогодні свідчить цей понищений храм в минулому, в якому ми є сьогодні. Папа також говорив про храм, що люди його будували і прикрашали для того, що вони якби Бога запрошували в своє життя. «Прийди до нас, будь з нами. Ми будуємо тобі цей дім і хочемо приходити сюди на зустріч з тобою». Таке було призначення цих сакральних місць. Тому наше завдання християнське –
це оставатись вірним Христу і Його Євангелії, яка є єдиною дорогою до Царства Небесного. В одній хаті ми були так на зустрічі, дивилися, як одна господиня витирала старанно склянки. І вона дивилась на сонце, чи вони чисті. Я думаю, сьогодні можемо це сказати і про нас. Ми прийшли в це місце, власне, очистити наші душі, очистити наше тіло з гріха і зла. Ми для того тут є. Звичайно, прославити Бога і Його матір, Найсвятішу Діву. І просити сьогодні Діву Марію, зцілительку хворих, бережи своїх дітей від хвороби невіри, допоможи нам зберегти вірність Богові, щоб бути з тобою навіки. Амінь.